До речі, показово, що посадовці, долею яких зацікавились правоохоронці, виїжджають саме в Молдову. Останнім часом відносини цієї держави з Євросоюзом значно погіршилися. Причому настільки, що європейці всерйоз обговорюють зупинку безвізу з Молдовою і навіть санкції. Європарламент затвердив дуже жорстку резолюцію щодо виконання Молдовою угоди про асоціацію з ЄС. Мовляв, демократичні стандарти не дотримуються, юстицію використовують для переслідування опозиції, процвітає корупція. Навіть найгучнішу справу останніх років у Молдові про вкрадений з банківської системи мільярд доларів не змогли розслідувати. А для маленької країни це значні втрати. Отже, Євросоюз зупиняє всі програми фінансової підтримки Молдови та чекатиме конкретних рішень. Якщо ні, Молдова отримає від ЄС червону картку.